Вітаю глядачів Суспільного ЮА Поділля. В етері сьогодні головне. Для вас працюють ведуча Богдана Садомська та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. Другий місяць триває повномасштабне російське вторгнення. Поки міста-герої тримають оборону та дають відсіч окупантам, Хмельницький продовжує приймати переселенців. Про тих, хто надає тимчасовий прихисток навіть безкоштовно, та тих, хто різко підняв ціну на житло, говоритимемо із заступником міського голови Василем Новачком. Пане Василю, вітаю. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, скільки станом на сьогодні в Хмельницькій громаді проживає переселенців? Ну, насправді дуже важко мати якийсь чіткий розрахунок, тому що величезна кількість людей приїжджає на власному авто, не заходить і не обов'язково, якщо то особливо жінки, діти, десь реєструватися. І тому якусь там абсолютно точну цифру важко зрозуміти, ну, але я думаю, то десь 30 тисяч людей, можливо, більше. Ну, якщо говорити якраз про тих облікованих, хто проживає в школах, можливо, чи в садочках? Ну, насправді не така велика кількість вже залишилася людей проживати в школах і садочках. То було більше тимчасово, як тільки почався оцей масований удар по наших північних, південних, східних містах. Люди, які зупинялись в садочках, школах, вони надовго не зупинялись, вони рухалися далі, та, і дуже часто за кордон, в тому числі, інша частина людей намагалася вже облаштуватися, намагалася зняти якесь житло більш постійне, так, неподобове, де мали би можливість мати окреме житло для своєї сім'ї, в тому числі шукають роботу і, власне, намагаються вже облаштуватися тут, у Хмельницькому, на постійне. Тому, мабуть, більше треба звертати увагу все-таки на те житло, яке люди винаймають як окреме. Та? Тому що довго, ми всі розуміємо, в садочку, в школі прожити дуже і дуже складно в таких умовах, тому люди з тих місць там немає практично таких людей, які там перебувають постійно, вони намагаються постійно або знайти в нашому місці якесь постійне житло, або переїжджають так. От якщо говорити про оренду, то за даними Ліги експертів України, ціни на оренду квартир з січня по 11 березня зросли у Львові на 72%, у Чернівцях на 2-3-кімнатні квартири, за тими ж даними, на 80-100. Ну, то яка ситуація в Хмельницькому? Наскільки в середньому піднімають ціни орендодавці? Ну, совісні орендодавці взагалі не піднімають ціни. Та? Тут говорити про таку статистику не зовсім коректно, така собі статистика середня в полікарні. Та? Тому що є люди, у мене є знайомі, які знизили ціну вдвічі порівняно з тією, яка була до війни. Велика кількість людей або залишило ту ж саму ціну, або підняли там на 10-20% через те, що, до прикладу, якщо в однокімнатній квартирі там раніше жило сім'я з 2-3 людей, то зараз там подекуди живе 6 людей. Тому вони трішки підняли там з розумінням того, щоб мати на що зробити ремонт, швидше квартира амортизується. Ну, але є й інші люди, які піднімають вдвічі і втричі. Власне, мабуть, за рахунок цих людей, їх меншість, я переконаний, їх не так багато, зростає якийсь середній показник вартості. Та? Ну, але з цими людьми ми будемо працювати і далі. От, власне, на своїй фейсбук-сторінці ви розмістили пост про те, що здається квартира за 15 тисяч, начебто з євроремонтом, і, як ви відзначили, трапилась халепа, немає світла і не працює каналізація. То така халепа – це якийсь механізм регулювання? Ну, міський голова ж попереджав буквально ще, мабуть, тижня два тому про те, що закликав до совісті, закликав до співчуття, тому що люди, які приїжджають до нас, це не люди з інших країн, це наші українці, яким просто не пощастило жити біля того скаженого сусіда, який час від часу кидається на нашу державу. Власне, багато з тих людей втратило житло, багато з тих людей втратили навіть рідних. І зараз заробляти на цих людях – це абсолютно аморально. Так? Власне, міський голова просив людей не робити таких речей мародерських, підвищуючи удвічі, утричі ціни. Я думаю, що частину людей зразу ж зрозуміло, частину не зрозуміли і намагаються собі знайти різні виправдання тим підвищенням цін.
розказують, що сусід ще дорожче здає, а я десь бачив ще хтось більше. Давайте відповідати кожен за своє житло, кожен за свої дії, і тоді не буде соромно дивитися в очі людям, які приїхали, не буде соромно дивитися в очі своїм сусідам, вашим дітям не буде соромно дивитися в очі дітям на дитячому майданчику, тому що, ну, повірте, якщо ви чините таким чином, то про вас будуть знати у місті Хмельницькому обов'язково дуже широко. І так, звичайно, у вас можуть ставатися різні аварійні ситуації, які комунальні служби через завантаженість не будуть встигати вчасно усувати. Тобто це напрацьований все ж таки з комунальниками механізм? Ну. Я зрозуміла. А якщо говорити про села Хмельницької тергромади, то яка ситуація з орендою приватних будинків? Варто зазначити, що і до війни села територіальної громади міста Хмельницького мали досить щільну таку заселеність, да? Тобто це не є села якісь більш віддалені, де, можливо, третина хатів, а то й половина вільних. Села навколо міста Хмельницького мають гарне з'єднання з містом Хмельницьким, багато людей живуть в селі, працюють в Хмельницькому, роблять ремонт в своєму житлі, його не покидають, не переїжджають, тому насправді і до війни знайти вільне житло в селі було дуже і дуже проблематично. Зараз ситуація особливо не змінилася, але ми не чули ні від кого зворотнього зв'язку, тому що у селах хтось дуже суттєво підняв ціни. Тобто, якщо якесь вільне житло, люди без проблем туди поселяють, там його значно менше, ніж у місті, таких великих будівництв не велося, там дуже багато людей приймають своїх родичів з постраждалих територій, звичайно, що ніякої плати при цьому не знімаючи. Тому варто зазначити, що ситуація в селах значно-значно краща, і таких випадків, які виникають у місті Хмельницькому, там значно менше. Мої колеги з Суспільного ЮА Буковина розповіли для нас, яка ситуація з квартирами в Чернівцях. Давайте ми глянемо і продовжимо обговорення. Вітаю, колеги. Насправді, в Західній Україні чимало людей зіштовхнулося з проблемою високих цін на оренду житла. І в Чернівцях, на жаль, такі випадки не є поодинокі. Власне, аби зрозуміти, в чому конкретно проблема, ми вирішили поспілкуватися з вимушеною переселенкою з Київщини Вірою. Отож, про пряма мова. Мої знайомі, моя мама, котрі їхали трохи пізніше в Чернівці, вони не змогли знайти собі зовсім квартиру по декільком причинам. Перша з них була, це була за висока ціна. Наприклад, квартира там двокімнатно пропонувала за $800, трьокімнатно за $1000. І це була проблема для людей, які покинули свої домівки. Ну, тобто там люди збирали гроші там на море, на там зуби, на ще щось, але мали витрачити їх там, ну, на цю скажену оренду. Крім того, друга проблема була в тому, що на відміну від багатьох міст України, ріелтори Чернівців не знизили свої прайси. І ми, коли шукали там кімнату для мами, бачили такі, ну, об'яви, як прохідна кімната в будинку, старому будинку, вона коштує 10 тисяч гривень. Там спочатку казали 7, потім сказали за 11 дамо. Платити треба за 2 місяці, і крім того, ще зверху заплатити послугу ріелтора. Тобто потрібно заплатити 33 тисячі гривень, щоб пожити 2 місяці в прохідній кімнаті у якомусь такому старому будинку. Люди могли так додатково, якщо б ріелтори, ну, знизили до 50%, наприклад, свої послуги для переселенців, могли б ще 2 тижні пожити за ті самі гроші. І для ріелтора, ну, враховуючи, скільки клієнтів він має на день, а зараз шалений попит на квартири, для нього, ну, дохід за місяць буде той самий, але він допоможе багатьом людям довше пожити тут. І це є добре, бо в мене є кейси, ну, у моїх друзів, котрі через, ну, такі високі ціни мали вертатися до Харкова. І люди реально вернулися до Харкова, бо вони не мали грошей жити тут у підвищених цінах, там у якихось готелях, у хостелах, у квартирах. І вони повернулися під бомбою. Коли я це розповідаю людям в Чернівцях, вони не вірять. Та як же, там же стріляють. Я говорю, так, але в них нема грошей тут жити, бо тут дуже дорого. Але це такі, ну, я б сказала, що це
кричущі випадки, але це не більшість чернівчан такі. Більшість чернівчан дуже добрі, дуже людяні, як це можна сказати, і розуміють ці проблеми і намагаються допомогти. Я знаю людей в Чернівцях, котрі безкоштовно квартири, наприклад, предоставляли для біженців, і там зараз живуть біженці. Я знаю людей, які дають кімнати безкоштовно. І справа не в тому, що хтось хоче жити безкоштовно, справа в тому, що потрібно розуміти, що ми не приїхали сюди на курорт, ми не хотіли сюди приїжджати, то дуже класно, але ми вимушені переселенці, і ми приїхали, тому що там нас можуть вбити, знищити Україну, знищити частину України. І ми хочемо якось, щоб до нас з розумінням поставили на те, що ми не хочемо платити. Деякі з нас просто не можуть стільки заплатити, а ті, що навіть платять, вони вимушені, щоб не ночувати на вулиці. Тобто, коли там хтось каже $2000 і пів особняку ваші, це дуже круто, але людина потирає руки, що вона заробила, купить собі нову машину і не розуміє, що людина отак заплатить один раз, а через 2 місяці вернеться до Харкова. Його там просто розірвуть цим снарядом, і людина помре, а хтось тут купить машину. Це не є правильно. І третя проблема, з якою зараз ми столкнулися, як люди, які переселяються, це те, що по нормальним цінам здають квартири тільки місцевим людям. І кажуть, що от ми приїдемо, переселенці, засеремо ці квартири, все попачкаємо, поламаємо, що їм потім робити. А так їм вигідно, вони здали, і все круто. Таку проблему теж при бажанні можна вирішити договорами, котрі ніхто не хоче підписувати. І якось потрібно розуміти людям, що ми всі тут місцеві, ми всі українці, і нема такого, що місцевий – це чернівчанин. А якщо я приїхала з Київської області, то я вже не місцевий. Я така ж саме місцева, я тут живу вже місяць, я вважаю себе місцевою. Просто так от мені так повезло, що моє місто обстрілюють різними видами ракети, там танками, ще чим, Бог чим знає. Ось, але більшість людей, хочу сказати, вони так не поступають. Але ця меншість, про котру мало хто знає, вона продовжує мародерити. Я вважаю, що це мародерство на війні. Доба я бачила квартира 3500 гривень в Чернівцях, одна жіночка, я навіть запринтскрінила її адресу, вона хотіла, щоб люди стільки їй платили за добу. І якщо от родина має 7000 гривень як переселенці, вони там проживуть 2 доби. А до війни я знаю, що за 7000 гривень можна було цю кімнату на місяць, не кімнату, а квартиру там 2-3 кімнат, на місяць знайти, зі звичайним ремонтом. Я не розумію цих окремих людей, які так поводяться, бо це якось не по-українськи, це по-москальськи. Власне, як ми почули, проблеми високих цін на житло, вони мають різні аспекти. І я думаю, пані Віра обґрунтувала, чому саме для деяких переселенців це є справді питанням життя і смерті. Адже не всі справді можуть, власне, дозволити собі орендувати деякі види житла. І проблема в тому, що немає альтернатив, оскільки або ось так ти купуєш дорого, або ні. І окрім того, ми чули, що навіть за добу ціни бувають космічні, направду, тому що раніше такі суми були загалом за місяць, а тепер це, власне, за добу. Причому для людей, які, тікаючи від війни, можуть навіть з собою не взяти ні кошти, ні документи, нічого. Що робити в таких випадках? Власне, питання риторичне. На щастя, є волонтерські центри в Чернівцях. Вони приймають, звичайно, що всіх вимушених переселенців і надають прихисток. Однак для людей, які хочуть мати своє окреме гніздечко, це, направду, велика проблема. І з такими питаннями вимушені переселенці неодноразово зверталися в Чернівецьку міську раду. Власне, мер Чернівців Роман Клічук особисто курує ці питання, він відповідає вимушеним переселенцям і, зокрема, досліджує це питання окремому порядку, в індивідуальному характері, і телефонує безпосередньо людям, які дуже дорого продають власне житло. Але ми розуміємо зі слів прес-служби міській раді, що це є тільки рекомендативний характер, юридично
економічного підґрунтя немає в цьому питанні, і відповідно ніхто не може примусити цих людей зменшити ціну. Однак, як нам сказали, що майже всіх випадках люди зменшували ціну після того, як спілкувалися з мером Чернівців. Також ми звернулися до правоохоронних органів міста Чернівці, в поліцію, і власне там спробували дізнатися, як функціонує у Чернівцях бюро економічної безпеки, тому що цей орган в багатьох містах України допомагає врегулювати власне ось такі складне питання. Але, на жаль, поки що ми не отримали інформацію щодо функціонування в Чернівцях цього органу, його діяльності і власне статистики щодо вирішених випадків і звернень від вимушених переселенців щодо високих цін на житло. Якщо власне ми отримаємо більш нову інформацію щодо цього органу і його діяльності, ми вас обов'язково поінформуємо. Колеги, дякуючи колегам, ми почули історію з перших уст, історію переселенки. Скажіть, чи звертаються до міськради безпосередньо переселенці з такими от запитами? Ну, всі звертаються зі скаргами, звичайно, але варто зазначити, що у Хмельницькому, ну, принаймні останніх три тижні таких високих цін немає. Там про подобову оренду ми вже говоримо про те, що 1000 гривень – це дорого. Так? Тут мова йшла про 3,5. Ми вже вважаємо, що 1000 – це вже дорого. І спілкуємося з власниками, щоб вони знижували вартість таких квартир. Що стосується там квартир вже по місячній оренді, то вказана квартира, яка там була, про яку ми говорили, ви говорили, та це також було не 25 тисяч, а 15 тисяч, і це вже також ми розуміємо, що дорого. І, звичайно, що будемо просити дуже переконливо людей знижувати їх. Тому, власне, працюємо в тому напрямку постійно, і мені в особисті повідомлення на месенджер Facebook приходять звернення і до міського голови, і намагаємося на них оперативно реагувати. А власники от реагують? Ну, по-різному буває. Багато власників, до них позвонив, і вони реагують дуже адекватно. Навіть сьогодні у мене, після того, як я з власниками поговорив, протягом півгодинки вони прийшли до мене, знайшли мене в департаменті інфраструктури і прийшли, стали, то, а яка правильна ціна? То скажіть, як здавати? Ми, власне, по такій ціні здамо, ми нічого поганого не хочемо, ми все розуміємо. І це, ми по такій ціні здавали і до того, так, до війни, тому що ми розуміємо, що також квартири бувають різного класу, так, економ, стандарт, люкс, люди робили гарні ремонти, свідомо для того, щоб здавати ті квартири вподобово. Звичайно, не можна їх змусити здавати їх по 500 гривень, так? А якщо вона така була до війни. Що стосується ріелторів, ріелтори дуже різні насправді є. У місті Хмельницькому є асоціація ріелторів. Ми мали з ними розмову на минулому тижні, абсолютно адекватні люди, які також постійно б'ють на сполох при таких величезних стрибках цін. За їхніми словами, в суті, перший місяць війни вони працювали також без своїх націнок, ну, але зараз потихеньку вертаються, адже також мають годувати свою сім'ю. В Асоціації ріелторів Хмельницького мова йде про не більше, ніж 50% комісійних. В жодному випадку не 100, як говорилося. Так, ну і, власне, також вони намагаються переконувати орендарів, якщо ціни завищені, щоб вони ці ціни знижували. Велика вдячність таким ріелторам. Розуміємо, що не всі ріелтори входять в ту асоціацію. Величезна кількість, навіть мені в коментарях, там, де я засуджував здачу квартири за 15 тисяч, чоловік-ріелтор доказував, що він 9 років працює ріелтором, і 15 тисяч – це дуже хороша ціна. І це правильно. Я розумію, що з його сторони дуже класно, да? Він ще й своїх 15 тисяч візьме, прикладе, щоб їх взяти. Ну, але треба мати совість. І, власне, я так розумію, що йому також пояснили, і, можливо, колеги пояснили, бо на наступний день
чоловік написав про те, що його аккаунт зламали, і це взагалі не він казав, і він взагалі проти, і да, це дорого. Ну, може, і дійсно зламали, але ну, у мене виникли сумніви з цього приводу, тому є громадський тиск, громадський тих же ріелторів. Я насправді ніколи не користувався цією послугою, не міг зрозуміти, за що то платити, сам шукав, коли орендував житло, ну, але попит є, і хочу зазначити, що ті ріелтори, з якими я спілкувався, дуже адекватні і абсолютно розуміють цю ситуацію, яка склалася. А чи відомі вам випадки, скажімо, коли попередніх квартирантів виселяли, аби за вищою ціною поселити переселенців? Ну, ви, мабуть, бачили у соціальних мережах також міста Хмельницького були такі випадки озвучені, коли людей на вулиці Козацькій виселили з квартири, також переселенців, які платили 4 тисячі гривень в місяць. Дуже хороша, насправді, ціна. Можливо, навіть трішки занижена, але сказали, все, ну, там, у тебе 2 дні на виселення і 8 тисяч гривень буде. Тобто, неприємно дуже. Я спілкувався з цим чоловіком. Чоловік намагався мені щось розказати абсолютно незрозуміле про те, що там... Не буду коментувати, ну, не почув чоловік мене. Ну, але, власне, громадськість то почула, громадськість те закинула на осуд громадян. І, власне, бачив там вже понад 200 поширень у місті. І я не думаю, що чоловікові зараз дуже приємно дивитися в очі навіть своїм сусідам. Та? Тому перед тим, як щось робити, маєте розуміти, що то вам дасть. Та заробите трошки більше грошей. Недовго ж будете заробляти. 2-3 місяці, та, люди ж не зможуть платити то вічно. Але чи варто тому, щоб потім все життя того соромитись? Звичайно, квартири треба здавати. Обов'язково треба здавати квартири. Попит є величезний. Я би не хотів, щоб люди, послухавши оці всі речі, сказали, лучше я взагалі не буду здавати, ніж там... Потім наберуся сорому. Не знаєте, по чому здавати? Дуже просто. Зайдіть в ті ж якісь комунікатори, куди ви скидуєте, там, я не знаю, Домрія, OLX чи якісь інші. Подивіться, скільки коштувала ідентична вашій квартирі ціна на початку лютого-січня. Поставте таку саму і, повірте, слово вам ніхто не скаже, що воно завищено. А якщо ви вже дивитесь, там, о, сусід за 1000 доларів здав, я дам за 20 тисяч гривень і буду добрим. Та ні, ну, це не добре. А ви говорили, що пишуть безпосередньо вам у месенджери чи міському голові. Як ліпше повідомляти про такі випадки? Та як людям зручно. Вони можуть і на приймальню міського голови телефонувати, там секретар все запише, повідомить. Я читаю абсолютно також все, що мені пишуть, також реагую. Звичайно, що стикаємося з різними речами, да? Тобто тут вже інколи доходить до того, що хтось орендував у людини багато років квартиру, вони вже 1000 разів за цей час пересварилися, і зараз вже там хтось щось зробив, людей виселяють. І недобросовісні орендонаймачі, а такі також є, так, і вже починають також казати, що мене там притісняють, мене вигонять з квартири, і вже намагаються втягнути в свої якісь конфлікти, абсолютно які недоречні і ніяким чином не відносяться до того, що зараз відбувається. Так? Люди посварилися і вже намагаються, щоб міська влада помири нас. Ну, різні речі бувають, звичайно, їх фільтруємо, але намагаємося реагувати на всі звернення. Дотична тема. Нещодавно Микола Ваврищук зазначив Суспільному, що міська рада звернулася до уряду з пропозицією будувати соціальне житло для переселенців. Чи маєте вже відповідь на цю пропозицію? Ні, немає. А що взагалі передбачає проєкт? Ну, ми планували виділити земельні ділянки, по суті, в територіальних громадах міста, які в територіальній громаді міста вже в населених пунктах, приєднаних селах, по суті, при міських районах, гарно, які мають гарне з'єднання з містом, будувати трьохповерхові будиночки. Чому трьохповерхові? Тому що значно швидше буде здача тих будинків, не потрібно будувати ліфти. І, власне, під потреби тих людей, які не мають куди повернутися після перемоги. Ми розуміємо, що дуже багато міст, навіть якщо не знищені взагалі, то мають повністю знищені будинки. І навіть
після того, як закінчаться бойові дії, людям немає куди повернутися, а орендувати житло чи жити на якомусь тимчасовому довго буде доволі таки складно. Я думаю, що уряд зможе залучити під такі проекти кошти з Євросоюзу. Я прекрасно розумію, в якому стані зараз державний бюджет і про те, що там грошей в бюджеті на те немає, державному це 100%. Ну, але я переконаний, що під такі проекти можна буде залучати кошти. Є земельні ділянки, досить такі великі, до яких ми зможемо підтягнути комунікацію і протягом 6-8 місяців збудувати таке житло для наших українців, які втратили своє житло. А про яку кількість внутрішньопереміщених осіб зараз йде мова? Скільки зможна буде? Ну, я думаю, на 10-15 тисяч. Я вам дякую. Дякую вам. Про квартирне питання, ціни на житло, прихисток внутрішньопереміщених осіб спілкувалися з заступником міського голови Василем Новачком. Дякую за увагу, залишайтесь Суспільним та будьте обізнані.